Завдяки програмі «Громадський бюджет» уже третій рік поспіль жителі Кременчука можуть реалізувати свої творчі ідеї і тим самим робити наше місто більш комфортним та затишним. Цьогоріч на втілення одного із загальноміського, одного комунального та 11 малих проєктів з міського бюджету виділено 6 мільйонів гривень. Всього містяни запропонували 61 проєкт. Один із загальноміських проєктів під номером 15 – дитячий комплекс для відпочинку та занять спортом в міському саду, запропонований Ольгою Велич. За моєю спиною три ділянки території, які наразі пустують. Але завдяки громадському бюджету та вашій підтримці вже незабаром тут може з'явитися дитяче містечко з майданчиком, спортивним комплексом та будиночками. Дуже багато людей, скажімо, недопоняли правильність сущності цього проєкту. Говорять, що буде вирубка деревьев, скажімо, загромождено буде. На самом деле це не так. Якщо ми подивимося, ззаду мене знаходиться бывшая площадка для танцев, она заасфальтированная была, асфальт этот уже пришел в негодность, скажем, камни тоже это сыпятся. Вот здесь планируется установить спортивную площадку. На іншій ділянці колись був майданчик з кортом для гри у великий теніс. Зараз же ця ділянка теж в аварійному стані, тож її планують облаштувати під дитячу зону для їзди на велосипеді. І найголовніше планується встановлення дитячого майданчика. І молоді мами тут приходять, і бабушки. Вічна тема, коли у нас буде дитяча площадка, тому що дійсно посетителі міського саду з дітьми пройшли, а діткам негде поіграти. Вона буде знаходитися у нас от в цьому місці, де стоїть пісочниця. Це буде тут такие, значит, три отдельно стоящих двухэтажных дома деревянных. Связаны они между собой будут лестничными переходами. В этих домиках будут находиться и качели, и горки, и песочницы. Песочницы будут закрываться для того, чтобы здесь бродячие собаки как бы не справляли нужду. Крім того, доповнять облаштовану територію новими лавами та смітниками. Голосування триватиме до 30 грудня. Підтримати вподобаний проєкт можна в контакт-центрах міста, в ЦНАПах, на рецепції у мерії, а також через термінали Приватбанка та мобільний додаток «Приват-24». Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.